Це терапевтичне відділення Тернопільської районної лікарні в Мишковичах. Тут живе 75-річна Ольга Лотоцька. Ми жили на квартирі. Невістка померла. 23 роки мала. І ми лишилися з одної квартири. Потім нас у селі той господар вигнав. Я ще лишила на вулиці. Мене приємно зустріли. Помили мене, довели мене до пуття. Положили мене тут. І так я вже 5-й рік тут. Під їх наглядом. Олег Латкий розповідає, має низький тиск, тому мусить бути під наглядом лікарів. Якщо відділення закриють, каже, не знає, куди піде. Треба шукати знов. Може, Петрівці, може, де. Може, якийсь дим пересорилих буде такий, що завезе мене там син. 77-річний Ярослав Драгущак після смерті дружини залишився сам. Я тут приходжу вже між люди. І зараз хоч походить, не знаю, як закриють. Що я б зробив? Пам'яті не маю, яке лікарство пити, бо маю повну, то й вдома цілий стіль вложив. Але я пам'яті не маю, скажу, вже забуваю, який пити. То хоч лікар прийшов випити то. А я закрию, то я не знаю, де я подінуся. 81-річна Михайлина Господарисько незряча. Її дочка за кордоном. Більше рідних не залишилося. Вашу дуже не закривайте того лікарні, бо я мушу бути під наглядом. У мене серце. Як я чуть-чуть потривожуся, вже слабну, вже гину. Доктор мене рятує. Медсестра Ольга Машталяр каже, її колектив просив у голови Великоберезовицької громади взяти заклад на утримання. З Березовицького ОТГ в нас лежить не найбільше хворих. Тут з Настасова та жіночка, та я з Березовиці. Ми проводили зустріч, і він до нас приїжджав, він обіцяв. Ну так, як бачите, приходить 20-те число і нас закривають. Голова Великоберезовицької громади Андрій Галайко телефоном повідомив, що до 20 серпня планує скликати засідання бюджетної комісії, щоб обговорити питання про можливість співфінансування чи утримання терапевтичного відділення. Рішення про закриття це приймає районна лікарня, навіть не ми. Але ми готові підтримати, бо нас ми все-таки наші чи жителі, мешканці, які там працюють, і що буде з ними далі. Ну і також із тими підопічними. Хоча там тільки половина з нашої громади, решта це з Белецької, з Бірківської, з Байковецької, навіть з міста Тернополя є спільна проблема тих всіх громад. А ми готові навіть по наших тих мешканцях, хто підходить під ті параметри, десь їх влаштувати в Петриківській геріатричній. Терапевтичне відділення в Мишковичах належить до Тернопільської районної лікарні. Її директор Володимир Лісовський розповів, чому відділення закривають. З 1 квітня ще 2020 року введена система, гроші йдуть за пацієнтом. Тобто йде система медичних гарантій, і щоб заробити ті чи інші кошти, щоб було фінансування. А фінансування з минулого року, це є Національна служба здоров'я України, потрібно заключити той чи інший пакет надання тої чи іншої послуги. І, на жаль, такої послуги, як геріатрична допомога, в цих пакетах немає. Один із виходів, каже Володимир Лісовський, перевести мешканців відділення в геріатричний пансіонат, що знаходиться в селі Петриків Великоберезовицької громади. Але для того, щоб вони перебували там безкоштовно, є певні вимоги. Відсутність родичів або опікунів, плюс від них, згідно статуту, забирають 75% пенсійного забезпечення. Коли родичі є у цих пацієнтів, то вони повинні їх утримувати матеріально. Сплата складає в різних пансіонатах від 8 до 12 в приватних і до 20 тисяч гривень. Забезпечити всіх працівників з Мишкович робочими місцями не в змозі, каже Володимир Лісовський. За його словами, зараз у Тернопільській лікарні є одне декретне місце та ще дві ставки медсестри. Мирослава Західна, Василь Панчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.